Протягом 2 годин чула, як ворог обстрілює село. Жителька Біленького Лілія Огіренко розповідає, вночі окупанти вчергове гатили по населеному пункту. Уламки одного зі снарядів потрощили і квартиру її родини. Тіло таке наскось вікно пробило, чи стіну до дитини пробило, і люстру. Це бачите, це таким. Хорошо, що внучка була у другої бабушки. В шторі така дирка маленька, і тут у кухні. От вікна вирвало, ось там ото он досі дерчить. Вирвало, то що замикає, і ось шкаф кухонний стріляло так, наскось пробило. У сусідньому будинку в результаті обстрілу жінка дістала осколкових поранень. Її мати Тетяна каже, доньку забрали до лікарні та прооперували. Дренаж поставили сьогодні. Як зараз вона себе почуває? Ну, вроді би нічого, шок тільки. Заступниця голови Біленьківської сільради Алла Кришталь каже, населений пункт регулярно атакують ворожі безпілотники. А от з артилерії цьогоріч російські військові вгатили вперше. Руйнації зазнали 2 об'єкти. Це 16-квартирні будинки, були пошкоджені вікна, двері, дах, лінії електропередач, газ пошкоджений і вода. Відновляється, там трошечки, значить, газ уже відновлено, трошечки затримка з електрикою, дуже багато пошкоджень. Провода дуже-дуже пошкоджені. Трошки вітер, що окна. Слава Богу, живий. Анастасія Потапенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.